Майбутні ракетобудівники, електротехніки, психологи, 12 талановитих студентів сьогодні у Дніпрі відзначив Леонід Кучма. Його президентський фонд «Україна» вже 14 років нагороджує іменними стипендіями обдарованих. Молоді стипендіати зізнаються, почесна відзнака далася непросто, бо доводилося жертвувати всім вільним часом. Отримані від фонду 15 тисяч гривень студенти планують витратити на дозвілля та нові проекти. На участие в конкурсах, на распечатку научных работ, публикацию. Ну и если там хоть что-то останется, хотелось бы, конечно, на путешествие, хоть немножко. Іменні стипендії отримують найкращі студенти різних спеціальностей. Утім, більшу увагу, на думку Леоніда Кучми, зараз слід звертати на тих, хто опановує технічні напрямки. Нам немножко надо, так сказать, курс менять, потому что сьогодні ми в основному готуємо більше гуманітарних наук. Больше экономистов. Надо уже переходить на технические науки, потому что без научно-технического прогресса, без, ничего хорошего не будет. Сам Леонід Кучма теж отримав дарунок. З 80-річчям другого президента привітали у рідному Дніпровському національному університеті. Студенти презентували йому самотужки розроблений макет космічної станції.